Ми з вами говоримо про шляхи розвитку країни. Це розділ 7 книжки, дуже гарної книжки, яка називається «Чому нації занепадають?». Ми говорили, що існують інклюзивні і екстрактивні шляхи розвитку держави. Що значить екстрактивний шлях? Це коли держава займається пограбунком свого народу заради того, щоб мати власне багатство і мати сильну армію, сильну державу. Цей шлях не може бути довгим. Він веде до загнивання держави, і держава скочується на узбіччя світового розвитку. Але не завжди зразу. Деякий час країна може жити, якщо є кого грабувати в державі. Аргентина з 1920 року по 1970 рік дуже гарно розвивалася. Потім почалась проблеми, криза. Радянський Союз з 1930 по 1970 рік гарно розвивався. Радянський Союз виник на уламках Російської імперії. Це була конституційна монархія, але там були економічні свободи. І країна розвивалась дуже сильно, Російська імперія. І розвиток її був багато в чому кращий, ніж Радянського Союзу. Досить сказати, що перед Першою світовою війною Росія прокладала в рік 1200-1400 кілометрів залізних доріг. На відміну від Радянського Союзу, який прокладав 300-400, тільки один раз, коли строїв Байкало-Амурську магістраль, зміг прокласти 670 кілометрів за рік. Слабаком оказався Радянський Союз порівняно з Російською імперією. Будував Радянський Союз сильну армію, будували вони комунізм по всьому світі, а потім прийшли 60-ті роки. Країна зубожіла, в країні почався голод, люди, що працювали в селі, розбігались куди могли, тому що колгосп – це кріпосне утворення. Люди працювали безкоштовно і примусово. Кожен селянин повинен був виробити 250 днів в році в колгоспі. 250 трудоднів мав мати. А якщо немає, то прийде участковий і забере на 6 місяців тюрму за тунеядство. А зарплат не платили ніколи. Ні в 30-ті, ні в 60-ті, ні в 70-ті роки в колгоспах. І жили люди тільки за рахунок присадибного господарства. Але якщо і були курочки в селі, ходили біля хати, то це не значить, що дитина в селі їла ті курочки. Бо треба було за тиждень яєчки зібрати, віднести на базар, продати, щоб купити буханку хліба. А якщо була корова в селі, то це не значить, що діти пили молока до нескочу. Це значить тільки, що раз в місяць треба було зібрати сир, сметану, продати і купити літру або 2 літри олії на місяць. Тому що їли селяни варену картоплю в мундирах, трошки посолили, олійки покапали зверху і окраючи хліба один кожному. Все, бо треба, щоб хватило хліба на тиждень. І в 60-ті роки в Радянському Союзі почався справжній голод. І полетіли літаки радянські з золотом в Європу на біржі. Продавали золото, почали купляти в Сполучених Штатах Америки зерно. І пішли ці пароплави американські в Одесу. І вигружались безперервним потоком кораблі. Бо не було що їсти в Радянському Союзі. Потім почали продавати нафту, як золото кінчилось. І так більш-менш трималось. А потім ціни на нафту впали, і Радянський Союз гнив і розпався в один момент в 1991 році. В одну секунду не стало держави. Дуже дивна історія. 10 мільйонів комуністів було. 5 мільйонів армія була в Радянському Союзі. 5 мільйонів КГБ, міліція і таємні освідомителі, так сказати. Це ті люди, що живуть поряд з нами і по вечорам ходять в КГБ і докладають, хто куди ходив і хто що говорив. І ніхто не вийшов, не сказав, що він за цю державу значить, буде боротися. Знайшлась тільки одна жіночка в Ленінграді – Ніна Андрієва.
І написала вона статтю, що не можу відказатися від принципів. Так вона любила радянську владу, і так їй було жалко. І всі ходили і сміялись. Слава Богу, хоч одна знайшлась така, що пожаліла радянську владу. Розпався Радянський Союз. Держави пішли своїм шляхом. Україна йде шляхом реформ, розпад держави. Це дуже важко, це складно. І ми доб'ємося свого. А подивіться на Росію. В Росії кажуть тільки одне. Їм нужна стабільність і постоянство влади. От там є там дідокник такий старенький зовсім, замість царя. Ото без нього Росія помре. І ніяких змін в Росії не можна робити, тому що їм треба стабільність. І це шлях до загнивання і розпаду. І всі ми бачимо, що Росію чекає доля Радянського Союзу. І розпад Росії попереду. І ніхто не вийде захищати ту Росію. Буде як в Радянському Союзі. Ми знаємо, що поворотним пунктом в розвитку історії, в історії розвитку держав, це промислова революція. Промислова революція почалася з того, що була страшна чума в 1600 році прийшла в Європу. І від Англії до Уральських гір померло 80% людей і десятки кілометрів. На десятки кілометрів не було жодної людини, яка би могла зорати цю землю і кинути в неї зерно, а восени зібрати. І почали дворяни силою ловити тих, хто що залишилися в живих, заставляти працювати на себе. І зразу були видані закони. В Російській імперії, в Австро-Угорській імперії, про кріпацтво. І там це вдалося. І на 200 років було викреслено з історії світового розвитку Росію і Австро-Угорщину. В Англії теж король Яків видав закон про права чорноробів, про захист прав чорноробів. Коротко, селяни зобов'язані до примусової праці на земельних лордів, селяни не мають права вимагати підвищення зарплат, селяни не мають права переходити до інших лордів, які обіцяють більшу зарплату. Але Англія – це острівна держава, і там кругом порти. І селянин, який з вечора втік з свого села, до ранку він вже добіг до найближчого порту, найнявся на корабель, і його там вже ніхто не забере. Ніякий дворянин, ніяка охорона, ніхто туди не зайде, в порті на корабель. Ішов корабель, ішов цей селянин в море, і півроку він був в важкому рейсі, з небезпекою для життя, і повертався він назад, і виявляли, що він отримав заробітної плати більше, ніж лорд заплатить за 5 років. І тихенько він забирав свою сім'ю, тікала сім'я його в місто, наймав він квартиру, він мав гроші платити своїй сім'ї, утримувати свою сім'ю в місті. І не стало кому робити в Англії, ні в селі, ні на мануфактурах. І змушені вони були тоді придумати і ткацькі станки, і інші, і почала країна розвиватися і багатіти. І це було поворотним пунктом імперії в розвитку англійської держави. Я в Україні нашій багато спілкуюсь з підприємцями і з фермерами. Як вони жаліються на безвіз? Боже, який безвіз поганий, нема кому робити. Всі вимагають підвищення зарплати і жити дуже важко. А я їм всім кажу одне, так, по дружбі. Кажу, хлопці, ви 4 рази в рік їздите у Францію на відпочинок, на 1,5 місяці. Нічого страшного. Будете платити гарну зарплату і вернуться до вас люди. Люди не вернуться, якщо не буде достойної зарплати. Такого рівня, як у Польщі. І це право вільної людини працювати там, де вона може заробити достойну зарплату. А ви, хлопці, купляйте нові станки, нову техніку, платіть людям високу зарплату і тоді люди вернуться. Ну, не поїдете ви 4 рази в рік, будете 3 рази в рік їздити у Францію. І все буде добре.
І в Україні все буде добре, і у вас все буде добре. Дякую за увагу.